7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході бойовики далі нехтують перемир'ям. Двічі за добу російські окупаційні війська відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів. Обстріли фіксували поблизу Світлодарська та Горлівки на Донеччині. Втрат серед бійців немає. Українські захисники дотримуються режиму тиші та захищають займані рубежі. Йдеться у повідомленні штабу об'єднаних сил. На приморській ділянці фронту через спекотну погоду вдень на позиціях порівняно тихо. Стрілянину окупанти починають із настанням сутінків. І найбільше дошкуляють нашим військовикам ворожі снайпери. На передових опорних пунктах оборонців Павлополя побував Ігор Левинок. Було дуже добре слышно. Не міномет, а іменно артилерія. Жодного дня без ворожих обстрілів. Неспокійна передова під Маріуполем. Нульові позиції українських морських піхотинців у районі селища Павлополь. Засвітла тут панує відносна тиша. Та щойно сутеніє, окупанти дістають зі схованок великі калібри. Вони використовують як крупнокаліберні кулемети, так і міномети, заборонену зброю. Бойовики закріпилися на протилежному березі річки Кальміус. Лісосмуги, так звана «зеленка», сприяють роботі ворожих снайперів. Приходиться, собственно, от, прятатися по окопам, по всій цій ерунді. Клійонку, слышно, що і чашки сносять, буває, що поставив чай, поки сів, упала, смотрю, дірка. Ну. Ворожі снайпери у цій місцевості немов справжнє стихійне лихо. Хлопці глибоко окопалися, голови над бруствором краще не піднімати. До того ж, морпіхи розповідають, що снайпер інколи стріляє ще й у бік бойовиків, аби дати привід пропагандистам дискредитувати українську армію, ніби це вона порушує перемир'я. Стріляє в сторону позиції одної, у якої там наблюдатель сидить. Ну і типу він фіксує, що типу наші стріляють. Російські найманці не дотримуються жодних правил війни. Нерідко вони відкривають вогонь навіть по місцевих рибалках, які промишляють на Кальміусі. Стріляли по рибалкам. Ми, якби наші військовослужбовці, роз'ясняють даним населенню, що такого не треба робити, хоча люди не слухають, все одно випозають на воду. Хлопці жартують, певні зміни після оголошення врожайного перемир'я усе ж таки є. Стріляти по ворогові не можна, тож українські солдати більше стали доглядати за власним врожаєм. Навесні посадили відро картоплі. Ну, без свого, ну як, я не розумію, земля така є, земля наша бідна. Треба ж, ну, хоч щось по-любому посадити, хоч було б щось. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. Росія блокує питання звільнення українських заручників. Про це написала Ірина Геращенко за підсумками засідання тристоронньої контактної групи. І додала, Київ очікує офіційної відповіді від Москви щодо обміну 25 липня. Вона нагадала, що українська сторона запропонувала Кремлю звільнити незаконно утримуваних в'язнів в обмін на 36 затриманих росіян. До списку з обміну можуть потрапити Сущенко, Сенцов, Кольченко, Клих, Карпюк, Панов, Гриб та інші українці і кримські татари з російських тюрем. Слідчий комітет Росії приховує результати судово-медичної експертизи за фактом смерті кримської активістки Веджія Кашка. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. Захист, зокрема, розглядає версію вбивства жінки та вимагає результати експертизи. Ветеран кримсько-татарського руху Веджія Кашка померла торік у листопаді. Їй стало зле під час затримання кримсько-татарських активістів. Агресивні дії Росії підривають євроатлантичну безпеку. Про це йдеться в декларації саміту НАТО, який напередодні стартував у Брюсселі. У альянсі зауважили, що понад два десятиліття намагалися побудувати партнерство з РФ, але та знехтувала цінностями, принципами і зобов'язаннями, що лежать в основі їхніх відносин. Також у декларації НАТО закликає Росію припинити військове втручання в Україні та вивести підрозділи, оснащення і найманців з її території. Представники альянсу суворо засудили анексію Криму та додали, що ніколи її не визнають, а також висловили стурбованість катуваннями та незаконним засудженням українців на території Росії та Криму. На саміті також наголосили на зміцненні партнерства з Україною та визнали євроатлантичні перспективи нашої країни. А от програми розширених можливостей поки що не пропонуватимуть. Про це напередодні заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він пояснив, наразі зосередяться на комплексному пакеті допомоги від Альянсу з трастовими фондами та програмами співпраці. Програма розширених можливостей – це не членство, але близьке партнерство. Його мають Швеція, Фінляндія і Грузія. Нагадаю, частково співпрацю Україна-НАТО блокує Угорщина, не задоволена українським освітнім законом.
Палата представників Конгресу США ухвалила резолюцію щодо підтримки країн Східної Європи та НАТО. Про це повідомило посольство України у Сполучених Штатах на своїй сторінці в Фейсбуці. У документі засуджують масштабне порушення Росією суверенітету та територіальної цілісності України, яке триває і досі, та схвалюють збереження антиросійських санкцій до повного виконання мінських домовленостей. Таку підтримку НАТО в Конгресі США висловили на тлі критики Дональдом Трампом країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Чому вибухнув молот? Для з'ясування причин на Рівненському полігоні напередодні провели слідчий експеримент. Нагадаю, один з мінометів здетонував 6 липня. Тоді троє бійців загинули і 9 були поранені. Що вдалося з'ясувати, розкажуть наші кореспонденти. Рівненський полігон, де відбувалися випробування міномета, напередодні для журналістів був закритий. Там працювали експерти та представники Міноборони. Військовий прокурор Рівненського гарнізону стверджує, ця зброя з тієї ж партії, що й міномет, який вибухнув минулої п'ятниці. Ми порівняли, два підриви зробили. Один підрив з одною міною каналі ствола, другий підрив з двома мінами. Усі залишки ми заміряли. Всі стволи, які залишились, вилучили. Подальшому будуть направлені на комплексну експертизу. Коли будуть відомі результати, прокурор не прогнозує. А ось версії того, що сталося, має уже три. У нас з'явилася третя версія. Перша версія – це безпосередньо людський фактор. Це двійне зараження міномета. Друга версія – це неналежний технічний стан самого міномету «Молот». І третя версія – це неналежний технічний стан міни, яка заражалася. Тим часом шестеро поранених і досі у Рівненському госпіталі. Лікарі кажуть, їхній стан задовільний. Хворим зразу ж в той же день, в п'ятницю, було проведені планові оперативні втручання мілкі по видаленню осколків, стабілізації ран. І з того часу проводиться лікування щоденне. Ще трьох військових відразу після трагедії відправили до Львова. Мати Антона Фортуни дізналася про те, що трапилося із соцмереж. Каже, син не розповідав, що служить. Він пам'ятає лише момент після трагедії цієї. Він пам'ятає, як його транспортували вертольотом, пам'ятає, як з ним розмовляв лікар. Але сам момент трагедії він не пам'ятає. Інциденти з молотом стаються не вперше. Два роки тому міномет розірвався на полігоні «Широкий Лан». Загинули двоє людей. У 2017-му вибухнув у зоні АТО неподалік Авдіївки, убивши трьох бійців. Експерти упевнені, молоти недосконалі. Сталь, з якої зроблений ствол, м'якша, ніж має бути. Сконструювали молот на заводі «Маяк» усього за 2 місяці. Виробництво однієї моделі обійшлося у 480 тисяч гривень. Сніжана Сидорук, Поліна Спасенко, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. З аеропорту Анталії все-таки вилетіли 168 українських туристів. Про це написав посол України в Туреччині Андрій Сибиха у своєму твіттері. Рейс затримали на 15 годин, тож Сибиха порадив бути обачними під час вибору туроператора. Нагадаю, раніше повідомляли, що з турецького литовища не можуть вирушити 170 українців, серед яких 30 дітей. У вітчизняному МЗС затримання рейсів пояснили непорозумінням між авіаперевізником і туроператором. Сполучені Штати погрожують санкціями компаніям, які братимуть участь у будівництві газогону «Північний потік-2». Таку заяву оприлюднили в Державному департаменті США. Там вважають, що газопровід підірве загальну енергетичну безпеку та стабільність Європи. Про які саме обмеження йдеться, у Держдепі наразі не уточнили. Наразі проти будівництва «Північного потоку-2» висловилися Литва, Латвія, Естонія, Польща та Україна. До найбільшого національного свята Дня взяття Бастилії готуються у Парижі. Там вже почалися репетиції головного параду. У ньому візьмуть участь кілька тисяч військовослужбовців та авіація. Разом із французами і єлисейськими полями крокували піхотинці з Японії та Сінгапуру. Їх запросили, щоб засвідчити особливі відносини Франції з тими семи державами. День взяття Бастилії святкуватимуть у суботу. Військовий парад – головна частина цього дійства. Ну і поки що це все. Наступний випуск буде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.